13 липня у Смілянському міському парку культури і відпочинку було людно і гамірно. Більше 200 дітлахів разом з батьками завітали на дитяче свято. Приймає парк дуже велику кількість гостей. Смілянська міська рада, а також колектив парку і військова обласна адміністрація на сьогоднішній день робить все можливе для того, щоб жителі міста і гості міста, які приїхали до нас, не відчували цього великого тягаря війни і щоб їхнє перебування і життя в нашому місті було максимум комфортне. Ми займаємося і благоустроєм, і культурно-масовими заходами, наскільки це можливо. На сьогоднішній день, сьогодні в парку ми проводимо дуже велике масштабне дитяче свято. Діток дуже багато, діти вже скучили за розвагами, за мирним своїм життям. І тому сьогодні ми бачимо, що відгукнулися всі і просто масово сьогодні прийшли до нас у парк. Сьогодні тут відбуваються і ігри, і розваги, і солодощі. Це все абсолютно безкоштовно. Ініціатором і організатором даного заходу стала міжнародна благодійна місія «Милосердя і здоров'я», на запрошення якої долучилася і міжнародна організація «АЙМОС». Ціль наша – принести радість, щастя, благословіння для ваших дітей. Ми були на передовій, я тільки повернувся, був в Житомирській області, там під кордоном Білорусі сумна картина, розруха. Я бачив тих людей, я просто разом з ними плакав. Ми могли їм купити, допомогти продуктовими пакетами. І вояки просять, потіште наших діток, зробіть їм щось радісне. І ми це робимо для вас. Будьте благословені, раді вам служити, вашим дітям. І завжди, коли нас запросите, ми з задоволенням приїдемо. 13 липня в нижній частині Смілянського парку облаштували 10 локацій. Працювали арт-станція, надувні гірки, фортеця, велетень. Найвищою була гірка Біг Мак. Вабили дітей надувна гірка Кенді у формі цукерки та батут у вигляді замку принцеса. Окрім того, для дітей організували флорбол на траві та бейсбол. Вирували емоції на пісенній станції. Усіх дітей віком від 3 до 15 років реєстрували та розподіляли за віком у команди. А далі вже тренери відвідували з учасниками свята різні локації, на двох з яких безкоштовно малюків пригощали солодкою ватою та попкорном. Дітки дуже класні, послушні, ідуть за вожатими красиво ручійком, ніхто не бігає, на гірках гарно себе ведуть, бо бували такими в місцях, де трохи діти буває, а тут гарні дітки, відчувається, що адміністрація, вчителі гарно, напевно, працюють з дітками. Окрім того, міжнародна благодійна місія, центральне представництво якої знаходиться в США, неодноразово допомагала і нашим військовим. Ми висилаємо багато допомоги, 61 контейнер вже вислали, нашим воякам допомагаємо, що недавно купили їм джипа хорошого воякам нашим, і зараз я збираюсь теж їхати до них. Ми робимо продуктові пакунки, допомагаємо біженцям, переселенцям. У нас є багато автобусів, як ми їх вивозимо і з ними працюємо. Дітлахи довго бавилися у парку, незважаючи навіть на примхи погоди. Ближче до обіду задощило, але навіть це не зіпсувало малюкам святковий настрій і не затьмарило їхніх вражень. Тут і гірки, і батути, і попкорн, і солодка вата, і аніматори, і концерт, і танці, і пісні. І дуже би хотілося, щоб у нашому місті відбувалося багато таких свят, тому що користуються вони дуже великим попитом і відгукуються у душах наших діток.